Вони народились вже після помаранчевої революції. Під час Революції Гідності їм ще не було й 10. Нині вони готуються складати зовнішнє незалежне оцінювання, а події майданів вивчають на уроках історії. Артур, Дарія та Софія – учні 10 класу. Юлія, Дем'ян та Анна – 11-го. Усі вони навчаються в НВО номер 5 міста Хмельницького. Цікавляться історією України, кажуть, вірять в нашу перемогу та розуміють, що саме їх поколінню випаде відбудовувати країну. Ми в підлітковому віці маємо, певно, це навчатися зараз, бо на нас падає така важлива ніша – це оновлювати нашу країну, і взагалі ми маємо якось допомагати їй потім відновлюватись, бо це буде дуже важке майбутнє для нас, але мені здається, ми вистоїмо, як завжди. Десятикласник Артур розповідає, його цікавить військова справа та мови, тож хоче бути військовим перекладачем. Історично склалось так, що українці виступали за свої права, за свої цінності якраз у 20-х числах листопада. Це і помаранчева революція, це і виступи на Майдані у 2010 році проти нового кодексу податкового. І це Революція Гідності, звичайно ж. Українцям цей день нагадує, що ми нація, яка здатна боротись за свої цінності, за те, що ми вважаємо нам потрібним, і те, що ми не будемо стояти на місці, як деякі наші сусіди. Одинадцятикласниця Юлія ще вагається з вибором професії, але каже, її головне завдання – вчитись, щоб потім працювати на благо країни. Україна мала увійти до Європейського Союзу насамперед для того, щоб відійти від того болота, яке знаходиться за нашим східним кордоном. Далі це, звісно, реформи, боротьба з корупцією. І крім того, саме зараз, в умовах війни, Україна як кандидат до ЄС, в нас би вкладали гроші відбудову післявоєнну, як в потенційну країну Союзу. Учні кажуть, для них європейський вибір України очевидний та діляться роздумами про Революцію Гідності. Для мене День Гідності і Свободи – це той день, коли українці як народ в черговий раз показали свою незламність та силу перед ворогом та непідкорення, та своє непідкорення будь-яким режимом, окрім демократичного. Українці – це європейське суспільство. І ми гідні бути повноцінним членом Європейського Союзу. День Гідності та Свободи є символом наших головних цілей і цінностей, а саме волевиявлення, шлях до демократії та стійкості, які, на мою думку, вже просто генетично закладені в українському народі. Свідомі громадяни довели ще раз владі, тодішнім президентам, що ми не будемо підкорюватися, вони не зможуть нам нав'язати свою думку. Ми завжди були соборними, сильними, і навіть попри внутрішні сварки у нашій країні, ми завжди об'єднаємося і будемо відстоювати наші права до кінця. Ольга Грицина викладає вже 36 років, тож навчала історії не одне покоління школярів. Якщо говорити про сьогоднішнє покоління дітей, безумовно, вони інші. Це діти, які реально розуміють, в якому світі вони живуть. Вони розуміють, чому Україна здійснює європейський вибір. Вони розуміють, чому це важливо. Вони цінують свободу, вони цінують незалежність. Діти про це завжди мріяли, молодь, і 20 років тому. Але це трошки інше. Алла Хрущ – вчителька української мови та літератури. Каже, учні завжди були свідомими. Наші діти були завжди свідомі, але події, які відбуваються сьогодні, вони просто більш, можливо, їх підштовхнули до глибшого вивчення історії, зацікавленості мовою, літературою, своїми традиціями. В цьому виявляється їхній патріотизм. Надія Куриляк, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.